Кутають дітей у три ковдри та гріють воду відрами. Це реалії сумчан, що живуть у одному з будинків на вулиці Нижньосироватській. У їхніх квартирах холодні труби та немає гарячої води. Подробиці від нашої Анастасії Островкової. До кінця опалювального сезону лишається близько місяця, а у квартирах жителів гуртожитку на Нижньосироватській 62 холодні батареї. Вони стверджують, так було впродовж всього опалювального сезону. Рятуються як можуть, особливо хвилюються за дітвору. Ось, ось, ось і ось. Це тобто три? Три одіяла, да. Ну, зараз поки двома, тому що зараз так не так холодно. Втім, зігрітися не вдається і в душі. Гарячої води немає вже кілька місяців. Якщо на першому поверсі та, що має бути гарячою, іноді літня, то на останніх – крижана. Я покупалась два рази, і два рази заболіла, і тепер тільки купаюся у домі. Більше я купатися не хожу, тому що холодно. Батареї холодні, дуже холодно. Тобто, виходить, ви кастрюлю в квартиру приносите? Так. Щоб виконати звичайні гігієнічні процедури, місцевим потрібно прокинутись раніше. Береш воду на кухні теплу, ставиш, підогріваєш, а потім йдеш, хоч перестирати, хоч голову змити, хоч помитися, хоч покупатися, хоч отак от і ходимо у душі з відром. Ось приходжу, мені супруга нагріла води, помогла, полила з ковшика, так от ополоснувся і все. То була хоч літня така, більш-менш. А то взагалі, ну я не знаю, в морі теплее вода, серйозно кажу. У деяких вже урвався терпець. Хожу до родичів у ванну. Покупатися. Ну а що? Постиратися, то ще можна в чайник наріти. Втім, за холодну воду з гарячого крану жителям надсилають платіжки, наче за кип'яток. Ось, задовженості у мене немає. Сума вийшла, ну, майже 2000. А за що? Я навіть не знаю, за що. У Суми Теплоенерго порадили звернутися до обслуговуючої компанії, а от у Суми Технобудсервісі повідомили, справа у загальнобудинковому бойлері, що у підвалі. Він вже не придатний для використання, тому вже направили звернення у департамент інфраструктури. Втім, як стверджує директор ЖЕКу, чекати на новий доведеться чимало. Поки що радять програму співфінансування з мешканцями 60/40. Анастасія Островкова, Володимир Сурков, новини СТС.